Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант, мінус один колаборант і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, сьогодні ми з вами подивимося, як Росія роками знищувала український кіберспорт. Потім в нас буде з вами смачна інформація про Valorant, спільноту та технічні зміни. Подивимося на перемогу українців у Counter-Strike Go, про гаджети Sony та PlayStation, ну а наприкінці про Comic-Con та Half-Life 2. Тож го дивитися, я створив. Український коментатор з Dota 2 Олег Скаржинський, він коментував чимало відомих кіберспортивних подій, наприклад, StarLadder, Vplay і навіть за International у 18-му році. Так от, він нещодавно створив YouTube канал, посилання теж у нас буде знаходитися в описі під відео, і там він опублікував чудове відео з приводу експансії кіберспорту України. Я вам сьогодні трішечки розповім, а ви все ж таки подивіться окремо повний ролик. І ось там він по полицям розклав, чому і як деградував кіберспорт в Україні та як нас поглинав СНД кіберспорт. У подкасті з Елсіором операційний директор Na'Vi Олексій Хаус-Кучеров говорив, що пропорції українських та російських гравців складають 4 до 1. А відповідно, гравців з України належного рівня у таку команду, як Na'Vi, знайти важко. Потрібно розуміти в цілому пропорції між українською аудиторією, і російською, наприклад. Ось, тому що пропорції в принципі 4 до 1. В плані аудиторії, в плані кількості гравців вони приблизно десь такі самі. Український склад Na'Vi з CS 1.6 був тоді на піку своєї форми. Тепер до турнірів. На ESVC 2010 ми можемо нарахувати аж 11 гравців з України і всього 3 з Росії. DreamHack 2010 лише українська п'ятірка Na'Vi і 0 росіян. На ESVC 2011 на 9 українських гравців припадало 3 російські. На IEM Global Challenge Київ, як мене тіпає від цього Київ, було 8 українських гравців і 5 російських. Мене все ж таки більше шокує, що враховуючи певні факти, певні фактори, поведінку Na'Vi, того ж Сімпла і інших, все ж таки залишаються ті люди, які фанатично захищають тих чи інших осіб та команду. З вами взагалі все ок. 1 до 4 вже не канає, як історично, так і практично. І, до речі, це змінити можна вже зараз, тому що ще минулого разу я створив петицію з приводу цієї проблеми. Тож, якщо вам цікаво, ви хочете й хоч якось повпливати та звернути увагу на цей момент, в описі є активне посилання на петицію. Якщо ви не байдужі до україномовного контенту та культури. І от настали часи, коли ми маємо повернути славу українського кіберспорту, зробити його таким, яким він і був у 2010 році, коли росіяни навіть поруч не стояли з українцями, особливо порівнюючи з досягненнями у кіберспорті. Ми вже тоді були кращими, саме в той час, коли кіберспорт розвивали діячі в регіонах, такі як StarLadder, C-Club, це CyberZone, Games Insight, Kerch New, Vplay і інші. І саме через цей фундамент і взлетіли команди по типу Na'Vi, а не як навпаки. І саме потім зміна дисциплін, масове закриття комп'ютерних клубів, братання з Na'Vi та з S-Force та поява міксованих українсько-російських колективів і зруйнували цю основу, цей фундамент. То може вже час щось змінити? Він, бляха, навіть історії не знає, а ви на нього фапаєте. Я не считаю Бандеру героем Украины. Я презираю фашизм. І всю жизнь я презирав фашизм. Для тих, хто не знає або підзабув, я нагадую. Минулого року Riot Games, вони, скажімо так, оновили свою політику, проти токсичності. Скажімо так, задля боротьби з деструктивною поведінкою. Тож тепер зміни в проєкті дозволяють компанії записувати і аналізувати внутрішньоігровий голосовий чат, а згодом банити гравців за образливе спілкування. І отже, скоро цю технологію використовують у Valorant. Пообіцяли все це запустити 13 липня у Північній Америці, щоб натренувати мовні моделі і підготувати їх до загального бета-тесту. А сам же тест вже починається пізніше цього року. І наразі ж Riot запевняють, що записувати і прослуховувати чат будуть лише тоді, коли гравець отримуватиме скаргу на образливу поведінку. А після покарання або в разі виправдання, підозрюваного, голосовий чат, звичайно, видалятимуть. А тепер супер приємна новина для прихильників цієї гри. Нещодавно відомий тренер з CSGO та Valorant
Іван Шевцов-Йонта, він створив у Діскорді спільноту з приводу якраз таки Валоранту. Звичайна спільнота у нас українська. Для об'єднання ком'юніті кіберспортивний діяч створив Discord сервер, де можна буде спілкуватися, шукати команду, разом грати тощо. Більше того, Іван не просто створює сервер, він намагається створити ком'юніті, який буде розвиватися за певними правилами, бути дружніми, орієнтованими на взаємну допомогу і розвиток. І що мені більше всього подобається, це ніякої непотрібної токсичності та негативу. І, до речі, саме цим мене Шевцов і привабив, бо нема типової агітаційної повістки на фоні росіян, від якої вже нудить. Ну, типу, на чому піаряться ще й багато україномовних блогерів. Тож, якщо вам, друзі, цікаво, якщо вам цікава спільнота, україномовна спільнота, якщо вам цікаво Valorant, або ви просто хочете підтримати, в описі я залишаю вам посилання на Discord сервер, передавайте від мене вітання від Х'юмана, ну і спілкуйтесь та грайте. Ще одна позитивна новина у сфері кіберспорту. Українська команда EC Київ перемогла у півфіналі міжнародного турніру eSport Tour 2022 Series 2. Це була команда з Північної Македонії, Blue Jaws, яка займає 48-му сходинку у світовому рейтингу. І, до речі, там була цікава ситуація, тому що спочатку кияни несподівано програли свій пік, але потім просто знищили суперника на наступних двох картах. Тож тепер у фіналі турніру EC Київ зіграє з командою Сенгал, що займає 82 місце світового рейтингу. Ну а при перемозі команда отримає $3144. Але це не все. Ще одна українська команда Bait програла, на жаль, в півфіналі Сангал та зіграє в матчі за третє місце з командою Blue Jaws. В принципі, мабуть, вже зіграли, тож результати не за горами. І я вам дуже вдячний, друзі, за вашу активність, я бачу, що контент вам подобається. А окремо подяка у мене, як завжди, донаторам та патреонцям. Але нещодавно я дізнався, що деяким людям все ж таки щомісячна підписка на Patreon та деякі бонуси, які вони потім і отримують з цього, там бекстейджі, комічні дублі, це все ж таки складно. Ну, тобто, оформлювати підписку десь щось незрозуміло. Не очікував, думав, що навпаки це просто, але, ну, є такий факт. Тож, ті, хто про це писав і сказав, що краще б ти просто залишив номер карти, добре, так і роблю, і навіть ще простіше, залишаю пряме посилання на монобанк-карту. Тож, якщо хочете долучитися до допомоги розвитку цього проекту, україномовного проекту, ну і впливати напряму на кількість роликів на тиждень та їх якість, будь ласка, абсолютно всі посилання є під відосом. І Patreon, і на Donatello, і на карти, і на криптовалюту, ну багато варіантів. Тож, навіть 1 гривня буде в плюс. І пам'ятайте, друзі, саме від вас буде залежати кількість відосів на тиждень. Так, друзі, добре. Тепер ми з вами переходимо до загальних ігрових новин. І навіть більше. Sony Interactive Entertainment, вона вже повідомила спільноту, що бренд PlayStation цього року не приїде на Gamescom та не стане частиною презентації на відкриття фестивалю. Але PlayStation приєднається до інших великих брендів, такі як Blizzard Entertainment, Nintendo та Take-Two. І, до речі, Сонька також повідомила, що не братиме участь у цьогорічному заході, який буде проходити наприкінці серпня у місті Кьольн, тобто 24-28 числа. Тож так, схоже, Sony задоволена уже показниками під час минулого State of Play та, в принципі, нещодавнього Summer Game Fest. Або ж просто тихцем планує власну презентацію та не хоче марно витрачати свої зусилля на ще щось. Цього року Gamescom повертається все ж таки до офлайн формату, але якщо бути точними, все ж таки більш гібридним, тому що буде як офлайн, так і онлайн. Тож, Джеф Кіллі, очікуємо на тебе. Нещодавно, друзі, була цікава інформація, я не знаю, ви слідкували чи не слідкували, Sony начебто готували деякі цікаві гаджети для людей. І от, вуаля, ігрова гарнітура. Але цікаво, що випускатися вона буде не під брендом PlayStation. А подробиці ці надійшли від проєкту 91 Mobiles. І от мова тут йде про те, що на противагу існуючій гарнітурі Pulse, ця лінійка з 3 пристроїв виходитиме під власним брендом InZone. Тобто виходить, що нас інформують про те, що цей бренд виділяється спеціально для того, щоб розширити продуктову лінійку з Sony і саме товарами для геймерів з усіх платформ. І, до речі, під цим брендом навіть і монітори плануються, мабуть. Тож виходить наступне, що лінійка H, вона складатиметься з 3 ігрових гарнітур, які, в принципі, спадкують чорно-білу гаму та окремі дизайн-елементи. І перша, скажімо так, бюджетна модель H3 матиме тільки дротове підключення та фізичний циліндрик зміни гучності. Ну а якщо ми пригледімось, то на рендерах буде видно кнопку NCAMB.
а це може вказувати на присутність в наушниках шумопоглинання з можливістю переключення на режим проникності. Але якщо що, то така функція вже є в принципі у Sony у певній лінійці гарнітури, це у нас WH-1000XM. Ну а дві інші моделі H7 та H9, вони бездротові, їх можна буде підключати через Bluetooth або комплектний USB донгл, і шумопоглинання тут теж повинно бути. Ну, в принципі, як і підтримка об'ємного звуку на 360 градусів. А от щодо цін, друзі, і які платформи буде підтримувати гарнітура, ну, ми поки що не знаємо. А тим часом Xbox анонсувало перелік ігор, що додадуть до Game Pass наприкінці червня та на самісіньку початку липня. Так, я знаю, що вже липень. І в принципі я вже говорив, що у списку буде Королівська битва Нарака Blade Point та в принципі багато інших. Але от нещодавно до сервісу додали Shadowrun Trilogy для стрімінгу і консолей, також Total War 3 Kingdoms для ПК та Far Cry 5. Але деякі з ігор все ж таки ми з вами втратимо. Це FIFA 20, Jurassic World Evolution, Last Stop та MotoGP 20. Хоча, можливо, для багатьох ці ігри навіть ні про що не говорять. Ну, я думаю, що інформація про саме Comic-Con вас не здивує, тому що, в принципі, логічно, чого його переносять. Тому що під час війни, складно не те, щоб проводити його, але й навіть займатися організацією. Я маю на увазі саме Comic-Con Ukraine. І от, нещодавно було офіційне підтвердження, що фестиваль переноситься на наступний рік. І надалі цитата від організаторів. Ми сподіваємось, що вже в вересні 23-го року ми зберемося нашим величезним ком'юніті на арт-заводі Платформа, приймемо гостей та учасників з різних куточків світу та створимо разом грандіозне свято, як це ми вміємо робити тільки з вами. Попередня ж дата зустрічі, як завжди, 2-3 вересня, а усі квитки залишаються дійсними на наступний рік. Якщо ви купували цього року. Низький уклін всім нашим захисникам ЗСУ, ТРО, волонтерам та всім, завдяки кому ми долаємо ворога у цій кривавій війні. Вічна пам'ять усім полеглим героям і слава Україні! Не минуло й 2 днів після релізу збірника Portal Companion Collection для Switch, якого анонсували на Nintendo Direct Mini, якщо хтось не знав, а вже фанати ігор від Valve запустили через нього Half-Life 2. Першим, хто зумів це зробити, став Oatmeal Dome, який запостив у себе в Твіттері відео з ігроладом Half-Life 2 на Switch. І за його словами, Half-Life 2 він запустив з-під Portal 1. І тут, звичайно, цікаве питання. Як? Автор пояснив, що це стало можливим, тому що перше Portal можна було вважати глобальною модифікацію Half-Life 2, адже код у них дуже схожий. Більше того, Oatmeal Dome також написав, що цю версію Half-Life 2 навряд чи можна назвати грабельною, бо тут не всі рівні з оригінальної версії, а ті, що є, здебільшого не закінчені. Та й під час гри гра може вилітати. Проте Oatmeal Dome не зупинятиметься і продовжить допрацьовувати модифікацію. А можливо і Valve офіційно портують Half-Life 2 на Switch. Подивимось. А наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за вашу підтримку, а з вами, як завжди, був Human. І, як завжди, кайфової вам гри.